Добрый день, Полтава. Здравствуй, Украина. Я, как всегда, в офисе пресс-центра УВД. Юлия Лещенко нам расскажет, как прошли выходные и, в частности, последние сутки. Доброго ранку. Насичені у нас були вихідні. Почнемо з того, що активізувались у нас по місту вуличні грабіжники. Зафіксовано, як на вихідні, то багато випадків грабежів. Почнемо з того, що постраждали і неповнолітні діти. Від цього, зокрема, 16-річний хлопець по вулиці Соборності вночі лишився свого дорогого мобільного телефону. Зранку до поліції звернулася його мама. Шукаємо. Також у нас випадок з дівчиною 22-річною. Поверталася додому в гуртожиток. Троє невідомих. Ззаді вдарили, забрали ланцюжок і сумку з особистими речами. Також у нас стався такий випадок і на по вулиці Європейській, неподалік зупинки Чапаєва. Там невідомі особи підбігли до хлопця 14-річного, зірвали з нього кепку і побігли. Ну, слава Богу, все нормально, його не чіпали, живий-здоровий. Сумкою в нас також пограбували жінку з сумкою і по вулиці Богдана Хмельницького. Також стався і ще деякі випадки таких грабежів. Будьте обережні. Ще раз хочу сказати, не носіть з собою дорогі золоті прикраси. Обережніше з телефонами, з сумками. Не звертайте на себе якусь особливу увагу і одразу телефонуйте 102. Не ходіть пізно уночі, тому що, як правило, як показує практика, саме такі вуличні грабежі трапляються саме в нічний час доби. Також у нас незаконне заволодіння автомобіля дорогого, Хонду, по вулиці Великотирнівській. Власник звернувся, вийшов, автомобіля немає. 13 числа стався цей випадок. Незаконне заволодіння – це той угон? Угон. Правильно, українською – це незаконне заволодіння. 289 стаття Кримінального кодексу України. Ну і розкажу ще про один такий прикрий випадок – це батьківське недбальство. Уночі село Лісок. Чоловік повертався автомобілем додому, просто приїжджав по вулиці, безлюдній вулиці, побачив у світлі фар, побачив маленьку дитину, роздягнену, на ній було дуже мало одягу. Дитина щойно вийшла зі свого будинку. На вулиці, як ми бачимо, холодно. Він цю дитину забрав автомобіль, викликав поліцію. Дуже швидко приїхали патрульні, приїхала слідчо-оперативна група. 4-річна дівчинка замерзла. Сказати, в принципі, нічого не могла. Але, як вже було встановлено, цей випадок повторився уже вдруге. Цю ж саму дитину знайшли на залізничній колії 28 лютого. Теж було холодно. І знов перехожі побачили, що ходить дитина. Поліція вже знала, де проживає дівчинка, знайшли батьків, батьки були в нетверезому стані, дитині просто набридло дивитись, і вона пішла, просто пішла на вулицю, щоб не бачити батьків. Зараз вона в реабілітаційному центрі «Любистик», уже відповідні служби будуть вирішувати і долю дитини, і відповідальність, яку мають понести її батьки. Ще раз кажу, що в нас поліція не припиняє документувати і прикривати незаконну діяльність гральних закладів. Зокрема, по Шевченківському району був закритий по вулиці Мазепи такий заклад. Більше 20 одиниць ігрової техніки вилучено. Всього ж по місту за вихідні поліцейські припинили діяльність трьох таких гральних закладів до 100 одиниць вилученої техніки. Останній раз теж общественники вас визивали? Так, зараз це активна співпраця громадських діячів по виявленню таких закладів і поліції. Звертаються мешканці, розповідають про діяльність того чи іншого закладу, швидко приїжджає поліція і таким чином прикривається, вилучається ця техніка. Зафіксований у нас випадок і крадіжки велосипеду. Весняно-літній період люди починають активно користуватись двоколісними транспортними засобами і їх крадуть.
Так і в нас також є випадок крадіжка з автомобіля. Там викрадені особисті речі власника. Шляхом розбиття скла підійшли, розбили скло, з автомобіля витягли все необхідне. Тобто власникам теж треба бути обережними. Можливо, все-таки при наявності гаража зберігати автомобіль саме в гаражі, адже такі випадки ми з вами говоримо не поодинокі. Ну, поки що все. Ну, отак пройшли вихідні. Ну, кстати, по поводу ребенка, меня, честно говоря, удивляет, как так родители поступают. Ну, я і надеюсь, в цьому що... випадку теж треба сказати, що ну, тут дуже активна і позиція людей, які, це, ну, які швидко реагують, швидко... Да, спасибо большое тому водителю, который остановился, не оставил без внимания ребенка. І, можливо, вам якісь відомі факти от, батьківського недбальства, можливо, сусіди, чи ви стали свідком таких випадків, зателефонуйте в поліцію, тому що це діти, це дуже важливо, щоб... не треба, щоб страждали діти. Ну вот такие события. Всем удачи, бережем себя. Пока-пока.